Помірялися фізичною та інтелектуальною підготовкою. В центрі «Спорт для всіх» провели змагання з пауерліфтингу та шахів. Таким чином, 15 вересня в закладі відзначили День фізичної культури і спорту. 10 хлопців виконали вправу «Станова тяга». Учасникам дається по 3 спроби. Найкращий з результатів йде до заліку. Всі учасники тренуються в центрі «Спорт для всіх». Хтось займається вже давно, хтось тільки почав. И буквально там какая-то неделя-две тренировок, и уже человек попадает на соревнования. Для многих это интересный опыт. Ну, как бы для кого-то это уже далеко даже не во второй, не в третий раз. Вот. Пацаны показали неплохие результаты, я считаю. Некоторые ребята, которые у нас уже давно занимались, и которые показывали хорошие результаты, мы готовили их на серьезные соревнования в связи с войной, как бы кто-то на передовой, поэтому частично людей мы потеряли со своей секции. Ну, сейчас как бы молодежь наверстывает. Потихоньку движемся. У підсумку змагань переможцем став Дмитро Ігнатенко. На другому місці – Олександр Кузьмін. Трійку призерів замкнув Максим Голубниченко. Соревнования были классные, результатом доволен, потому что я в становой тяге не участвовал, в основном только в жиме лежа участвовал. Что не хватило? Времени только. Ну, то есть я становую тренирую буквально там месяца 2-3. То есть, если бы тренировался чуть дольше, то был бы лучший результат. А так все классно. В літньому павільйоні тривали баталії за клітчатими дошками. За перемогу змагалися 14 шахістів та шахісток з Южного Одеси та Миколаєва. Участь взяли також переселенці. Змагалися всі у спільній категорії. Грали за швейцарською системою у 9 турів. Використати павільйон у повному обсязі для цих змагань не вдалося, розповідають організатори. Є проблема, що світла немає в клубі. Де-то кабель перетерся. Его говорят, что долго будут ремонтировать, там нужно решение сессии такое вот. Поэтому мы не собирали сегодня много участников. Вот тут самое, да, мы можем играть только на улице, а в помещении, получается, света нет. Зовсім юні учасники та гравці поважного віку з'ясовували, що цього разу стане в нагоді – молодість чи досвід. 15-річна Софія взяла участь разом зі своїм дідусем. Дівчина проживає в Южному 5 років, переїхала з Миколаєва, має перший шаховий розряд. Я занимаюсь вообще 7 лет, но у меня был перерыв очень долгий, года 2-3, потому что переехала сюда, а тут тренера не нашла, была верна своему. Вот. А сейчас пришла поиграть, потому что планирую вернуться в шахматы и дедушку поддержать, потому что тоже хочет поиграть. Дідусь Софії Володимир Маркович проживає у Миколаєві, та на період сильних обстрілів міста тимчасово довелося перебратися в Южне до рідних. Коли почалося, ну, вначале ляхнуло по одному заводу, а метрів 300 від нас. Потом по экватору ударило, вообще напротив окна, по окна повбивало все. Удары были очень сильные, и нам пришлось, ну, что, и пришлось сюда уехать. До сих пор окна разбиты. По завершенню 9 турів троє чоловіків набрали однакову кількість очок, тож для визначення місць довелося між ними провести особисті зустрічі. І в підсумку трійка найкращих цього турніру отримала кубки та грамоти. На третьому місці – Олег Курган, на другому – Іван Кирилюк, а переможцем став тренер центру «Спорт для всіх» Євген Працюк. Обстановка у турнірі була дуже важка, і конкуренція наприкінці виросла дуже сильно. Тільки у останній партії вирішилось, хто стане чемпіоном. Наступні змагання з шахів та пауерліфтингу плануються до Дня міста.